Тому я думаю, який був російський план. Звичайно, що вони готували анексію Криму не рік, не 5, не десять. Yeah. Я думаю, що підготовка анексії Криму розпочалася ще така сама активна стадія, активна фаза після Помаранчевої революції 2004 року. Вони 94-го року Крим вже могли віджати, коли Мішков був тоді. Але Марчук був рішучий. Правда, правда. Тобто, вони вони вважали, що це і так і їхня територія. Ну, я ж працював міністром економіки в Криму. Да. І тому можу багато про це розповісти. Да. Там була завжди особлива атмосфера в Криму. Е, якось вони так себе називали ми як Окремі, ми Кримчання. Да? І росіяни туди підливали цього дуже багато. Степовий Крим завжди був український. На ЮБК Сєвастополя це взагалі. База відставних генералів і діючої агентури ФСБ. Заповідник. Звісно. Болі, то вони там действовали на повністю легальних основаниях, їм дали эту возможность. І потім, уже потім, після 2004 року. Я тоді працював міністром закордонних справ. і У нас тоді була зустріч з Лавровим, було багато зустрічей, і одне з питань, яке обговорювалось, хлопці, давайте приведемо до порядку наші стосунки по Чорноморському флоту. Угу. Тоді ж Ющенко почав дискусію про виведення Чорноморського угу. флоту. А моє відомство про те, що ну ви не будете їздити так просто своїми танками, значить своїми БМП і ходити своїми військами по суверенній території. Ви це можете робити тільки відповідно до національного законодавства України. України, ну, який там крик стояв да, з боку росіян. Тобто, вони розуміли, що ми почали не просто боротися за повернення впливу повного на територію, що ми, їх, ми почали обмежувати їхній вплив. А для них це плацдарм має дві складових. перша складова це контроль, частковий контроль над Україною, а друга складова це контроль над Чорним морем. І протиставлення фактично країнам-членам НАТО російської військової бази на території України. Uh -huh. Тому вони почали, ви праві, що вони ще це почали робити з 94-го року, ну, 2004-й точно це був у них триггер. Uh -huh. їх, їх, вони зрозуміли, що ой.